Зайшли до нас у двір з автоматом. Що ви будете робити? Якщо б я його ударив, я б його вбив. Вони такі ходили. Витягували все. Починаю від холодильника і кончаю стиральними машинками. І ну, мене дві машини розбили і дві забрали. Наші старості і автоматами тут угрожали. Пекла голова, нам пекла хліб, вона не обв'язана була. 4 місяці ми з підвалів не виходили. Просто у нас вже життя не хватить купити те, що ми заробили за всю життя. Ми думали, що росіяни ці вернулися. А потім як побачили, що наші, та... Люди всі плакали, чесно. Бізнес тут не розкажуть. Води нема, світу нема, нічого нема. Ну, дихать легше стало, набагато. Отак. Друзі, ми сьогодні пили каву в Миколаєві, планували їхати в Херсон. Але в кав'ярні познайомилися з командиром одного дуже ефективного підрозділу. От, і він сказав, що його бійці сьогодні будуть розвозити гуманітарну допомогу в села, куди ще майже ніхто не заїжджав. Тобто люди там без світла, без води, без зв'язку. І ніхто не пробував до них прориватись. Ми будемо одним із перших. І хочемо дуже поспілкуватися з людьми. Поговорити з ними про те, що вони пережили, от, і побачити все на власні очі. Друзі, під'їжджаємо до Давидового броду. В дорозі вже ми там їдемо сюди. Відстань досить невелика, але ми в дорозі вже більше 2 годин через те, що території заміновані і треба їхати колія в колію. Досить небезпечно. Бачимо купа поруйнованих хат, дуже багато військових. Напруга така відчувається, що дуже близько все-таки йдуть бої. Мирних людей ще не бачили. Поїхали тепер по Чкаловській вулиці. Да. Це що робили? Безлад робили. Все нічийне, все для них. Да, все забирали. Все нічийне. Ходить, вони кажуть, ми не вміємо, ми їздити тільки вміємо, давайте машини. Удобства, машини, там дитсадіку, там їхня машина, яку вони приїхали, були на капотах, на кришах. Їх на таке садить, вони ось дім спалили, один там, другий спалили. На той вулиці того брата підпалили, приїхав сусід, каже, дім. Дим іде з хати, це то я поїхав, то затушив його. Людей не катували, як би сказати, ну, до лоба автомати приставляли. Мені що самому ставили, я ж, вони що просто ще не знали, це як перві зайшли, ті в чорних формах, поліція чи хто вони там. То, а ми були якраз людям давали масло, муку, їздили би наступ. А вони у нас вдома чи здоровий забор перелізли. Затягнули мою хату, то били по нам, автомат в лоба ставили. Ось його спалили. Казали, що ти ось його спалили дом. Ну, вони не знали, що є ще воєнний, бивший воєнний. Ось так спалили, гранату кинули, думали, спалили. Приходили до мене, дінеровці приходили, казали, ти там, ми знаємо, що ти атовець. Приходили, русські приїжджали на машині, знаємо, що ти цей. А потім я вдома був у брата, приїхали вони п'яні, вже не сказали, що я атовець, а що я був в самоохороні. У мене вдома не було. Кричали, де син, де муж. Так, обережно. Держи так. Допомагаємо. Так, треба ще. До нас зайшли 6 березня. Це самі перші до нас зайшли російські війська 6 березня. 4 місяці ми з підвалів не виходили. Постоянно були в підвалах, жили. Ну, це був жах, це просто жах. А що як нам жилося? Боялися з двору вийти. Мародьорили, все творили. Наші старості і автоматами тут угрожали, бо наші односельчани направляли на нашу старосту. Тут таке було, що ой-ой-ой було. А ми сиділи по погрібах, спали, побоялися. Півгода в погрібах ми були. Дякуючи нашій голові,
Ми тут голодні не були, не цей. Вона старалась попеку і привезти з другого села, і олію, і муку, і пекла нам хліб. Пекла голова, нам пекла хліб, вона не обв'язана була. Вона бігала, бідкалася і за воду, вона бігала, бідкалася і за світ, поки можна була можливість. Вона на голі руч отбивала, з автоматами йшли, порушували порядок, вона голівуча тут бігала, отбивалася. Ми їй казали, її хтось колись уб'є, не дай Бог. Ну, Бог милував, не вбили. Вона своє сало виносила тут поперу і казала, не ходіть, люди, не ходіть, не оці орки, не то не люди, то орки були. Не ходіть попід домами, не просіть у наших людей їсти, я вам своє сало винесу. Против автоматів я не виходила, бігала за ними, їздила, вони в мене муку в пікарні крали, доганяла їхні машини. Вертала муку в пікарню. Ну як, по людях вони ходили, я за ними їздила, вертала їх, тому що по-другому нельзя, ніяк. Ну боялася, в мене чоловіка то. Ну боялася. Він мені казав, у нас колись приб'ють, каже, просто приб'ють. Ну все пережили, спасибо, я ж кажу, Господу Богу і людям, які тут осталися, один одному допомагали. Якось було так. А що вони казали вам, коли спілкувалися з місцевими? Щось сказали? Вони казали, що тут буде Росія. Да, ми плануємо, у нас в планах до Нового року, до Нового году, дійти до Одеси. Яка там Одеса буде? А особливо де, хто виїхав, пусті хати мародерствували. Витягували все, починаючи від холодильника і кінчаючи стиральними машинками. І у мене більдом. Дві машини розбили і дві забрали. Два УАЗика забрали. У мене все так, де. Залишили. І зетками було. А цього вже відчистили. Розбили Опеля синового і лендрову роз'яті. Ну, побили. Покрашували. Мотори покінчали, вони їздили, ми їх забирали вже, я забирав з гаража їх, ну, оттуда, з села. А так, що ти з ними зробиш? Ружі забирали. З автомат. Ружі забрали, в мене три ружі забрали. Останні, що прийшли, взагалі в городі стріляли вверх, під ноги. Хотіли погрузчик забрати. Ну, погрузчик вже не дав. Сусіда ну, те саме. Ночі спасибо, прийшли. Що хлопці вже швидко-швидко вони уїхали. І то залишилися ще такої, які цілі машини. Які поховані були, то ті ховали якось, все, що могли. Да, ті не забрали. От у мене два зіла, молоковоз. От мій. Я зараз людям воду возю. І грузова вона захована була. Ту не забрали. А ті, що стояли на вулиці, забрали. Ну, погрузчик не забрали, не встигли. Старости не було в селі, вона поїхала в Кривий Ріг. 15 апреля це було. Да, її в селі зовсім не було. А тут почалося мародерство страшне. Ми самі не могли нічого зробити. То ми були змушені, я її виглядала з усіх кінців, для того, щоб хоча б, так як вона в нас представник влади, щоб вона, може, щось зробила. Тягли все, що можна, з школи, з цього, бібліотеки. Це росіяни? Да, це військові ці росіяни. Сільський совєт, вони все забрали. Так, все, сільську раду, вскрили ззаді двері, оце чорний ход до сільської ради, вони вскрили двері, вони почали все виносити, вплоть до того, що віники і... І туалет, де ж туалетну бумагу забрали. Це просто жах. Це просто а як вас пустили назад після Кривого Рогу? А тоді був як? Тоді можна було. Це ще ж було в апрелі місяці. 15 апреля. І ми приїхали в 6 часу вечора да, з Кривого Рогу. Да. І вони вже приїхали сюди до мене, руські, до двору, і да. Що я здала позиції, тут нас з чоловіком. Да. Якраз тоді в той день, з утра оце був обстріл села, і вони їй пред'явили претензії, що якоби вона виїхала з села і здала нашим українцям їхні позиції, і того вони обстріляли село. Хоча вона ще не доїхала навіть до наших позицій, коли вже обстріляли село. Це було 7 часов утра. Да. І що вони вам після того зробили? Нічого вони не зробили. Вони три рази приїжджали, нас допрашували, що ну, за ці ж позиції, за це все. Ну, нічого вони нам не зробили. Нічого. Ну, діло в тому, що не було. У нас тут мало людей залишилось, це раз. А во-вторих, що ж партизани у нас багато в селі здавало? Та ви що, колаборанти? Ну, показували отак, у кого стільки машин. А що зараз з цими людьми? Приїде з Бухи, розбирається, там трохи їх побили, вони зараз побої будуть знімати і жалюються. Вони вже до наших вже підійшли, вже з нашими вони хорошо. Вони хороші, розумієте? Коли наші зайшли сюди, і відношення
наших, українців. Дійсно, це українці, да, з якими можна балакати, з якими можна... А ті, вони, говорю, що вони не розуміють чисто чоловічого слова, не розуміють відношення, що це така людина, розумієте? І починають розказувати, що ось хлопці з передової, ті, що поприходили багато, то я з хлопцями навпроти мене жили, і в мене жили. Я з ними розмовляв, то вони кажуть, що сильно багато на передовій погибло людей, ну, наших. Говорю, а з одним, це ж перед цим, молодий хлопець йде, год 19, кажу, синок, скільки ж тобі років? Мені кажуть, 19. А чого, кажу, ти тут? Кажу, ти знаєш, що Зеленський создав указ, закон, що здастеся? І кажу, будеш живий. Ага, туди, каже, не можна здавати, тому що там шкуру здирають і відрізають кое-що. Да, вони нас лякали. Прийдуть українські війська, вас, короче, тут страшилок таких, страшилок, ребята, такі. Ну, ми ж то знаємо. Натягували, що. А, і хотіли нас вивезти, отож їздили хата в хату, щоб виїхали з села. Щоб виїжджали, щоб те саме, що, мов... Лякали, що вам тут сильно кришка. Лякали. Ну, короче, лякали. Та куди я вийду? Я всю життя заробляв на той трактор, я заробляв на той молоковоз. І де я вийду? Якщо б ми зараз виїхали, він, я, в нього техніка, там, Юрка, фермер. Назад куди приїжджати, якщо все розграблено? Як би ми назад приїхали? І як далі жити? А всю життя ми протягнули. А просто у нас вже життя не хватить купити те, що ми заробили за всю життя. Розкажіть, як ви зустрічали наших хлопців і дівчат? А що ми зустрічали? Ми вийшли з двору, ми зразу полякалися. Ми думали, що росіяни ці вернулися. А потім, як побачили, що наші, та і танки їхали тут, а хлопці ми їм махали тут, а зустрічали всіх. І обнімали їх, да, раді такі були, що наші, наконець-то наші зайшли. Я з флагом, ми вже в інтернеті бачили, я з флагом, це я, як вони казали, о, та тітка вже й на тій вулиці, ця тітка бігала з флагом, це я, воно він ще й вісить серед нас, да. Зразу виходжу, ой, кажу, боже, опять Орда наїхала, а свята сусідка кричить, каже, ні, це наш, я за той флаг, біжу, кричу, тут грузини стали, кажу, боже, а ви мене не уб'єте, десь кажуть в інтернеті є, а ви мене не уб'єте, а вони кажуть, та ні, слава Україні, кажу, слава, героям слава, а ви мене не уб'єте. Десь, каже, так в інтернеті виложили, ми ще не, я ще не бачила. Ото таке. Так що зустрічали. Ми перший день і покормили тут з нею сім'єю, бо 7 чоловік попросилося. Ну всі так питалися зустріти. І вже дівчата сусіди зустрічали. Бабушка стояла, все, сусіди зустрічали. І там на тій вулиці, як могли. Сразу ми не знали, що це наші заходять. Як могли. Що вам давало сили триматися і вірити, що наші повернуть? Надіжда, що наші прийдуть. Мені, наприклад, давало Бог. Бог давав, так. Я тільки вірив такому. Бог давав, так. Молились, і родня наша молилась. Тому що... Нам казали, терпіть до июня, терпіть до июля, скоро, скоро. От ми з місяця в місяць ждали. Ну, дождались. Слава Богу. Що вам давало сили дочекатись наших військових? Ну, як що давало сили? Віра. Наших військових. І, ну, напевно, перш за все віра. Віра, що нас не залишать, що ми все-таки будемо Україна, а не Росія. Ми в Росію, ну, ніяк не хотіли. Приїжджали, да, знімай флаг на себе на сільській раді, знімай і вішай руський флаг. Я їм сказала, кажу, убийте мене, пристріліть, що хочете зробити, ну флаг я руський вішати не буду. І так у нас руський флаг він не вісів. Він не вісів у нас не одного дня. Ні одного дня його не вісів. Як ви святкували, коли наші вже прийшли і вже звільнили? Так, не спрашуйте. Ну що це не питаєте? Ну добре, хоч і святкували. Дуже добре, жінка до сих пор не балакає. Ні, балакає тільки через зуби. Ну, з осторожності, звісно. Люди всі плакали, чесно говоря. Ти тут не розкажеш. Чесно говоря, ми могли, зараз прийшли, ми вийшли на вулицю, розговорюємо, общаємося, движення, а то не могли, супруга вообще, скільки місяців просиділа це саме, і в погрібі це до сих пор. Конечно. Знаєте, сьогодні дзвонив дочці, вона в Херсоні живе. Каже, па, води нема, світу нема, нічого нема, але дихати легше стало, набагато. Отак. Thank you.
Цей чоловік прийшов в Афганістан. Прийшов все, він все бачив і... Ну, от у нашому селі. За селом, між Костромкою і нашим безім'яним, де нас били там. Спасіба нашим хлопцям, що ми дали, вони його. Убрали ті танки, що стояв, мені дуло всунув. У вікно прямо. Танк. Його збили, і другого збили, коло кума другого, і кум там теж сидить. Там наші хлопці все ще в машині. Так що, все нормально, ну. Хто це не проходив? Оце не бачив цього. От підійдіть, зайшли до нас у двір з автоматом, блін. Що ви будете робити? Я, звісно, не боявся. Мені підставляли його, я не боюся. Я не боявся смерті. Ну, вони, правда, ж не вбили мене. Ну, забрали тілігу, забрали бочку. Ну, я в них забрав потім. От там якби ті бомби падали, отам, а в мене мамка 87 років, блін. І на чотирьох ногах, я її єлі в погріб спустив. Ну, в мене погріба не було. Ну, ми живі осталися. І ми їхали під снарядами, грузили мамку, їхали там. Спасіба нашим солдатам, що вони нас, показали нам, куди їхати, і ми виїхали. Отаке мало йде, автомат ось прийшов, то в один день забрали. Так, якщо б я його вдарив, я б його вбив. Вони такі ходили. Одного дня прийшли, акумулятор з машини зняли один, другого дня, опять же ж, він приходить, мені нужен акумулятор. Слухай, кажу, ізвініть, ви вчора один забрали. Отаке в очки з автомату, то я їх сама побила б. Якби раз мазала, побила б, чи це слово? Кажуть там, що ми там ночі у Мовкума забрали машину. Ми всю жизнь наживалися. Всю жизнь. Отак, кріпилися, робили спокійно на тій землі. Ну, прийшли, забрали. А що могли зробити? Бо їх багато, а ми без нічого. Ну, що ми могли зробити? А кожен старався остатися, тому що треба десь жити. Ну от ми залишилися взагалі без нічого, ви розумієте? Я поїхав взагалі, це спасіба, дочка мені купила. Штани. А ми взагалі нічого. Та жінкин брату допоміг, дав щось. А так взагалі, ну нічого, ми не забрали, ми тільки документи забрали і все, втікли. А чого ви не виїжджаєте? А куди я повинна їхати? Це моя земля, це моя хата, тут мої діти, мої батьки. Чого я повинна кудись їхати? І в мене тут пенсіонери в поселку поставилися. Спасибо Господу Богу, нашим хлопцям за все. Товариство, маємо трофей від героїв партизанів Чкалова. Від гранатомета відстріляна фігня. От. Хай залишиться і нагадує нам про те, що триндець Російської Федерації. Коротше, товариство, ми повертаємося з Чкалового. Чкалове, правильно, село. Ми сюди потрапили з військовими, які привезли гуманітарну допомогу людям, бо майже ніхто до них не доїжджає. Там лише, по-моєму, одна машина була з гуманітаркою на всю громаду. От, і що я вам скажу, ми трошки поспілкувались з людьми, послухали їх історії, і загалом, ну, як і всюди, росіяни як росіяни, все крали, кошмарили людей, кидали гранати в звичайні будинки просто для розваги, так кілька хат спалили просто так, от, але швидко тікали, коли наші збройні сили почали наступати. Русські у нас 8-го пішли останні. А ЗСУ війська зайшли 10-го. Правильніше сказати, втікли, а не пішли. Да. А ЗСУ прийшли 10-го у 5:30 вечора. Ми стояли отут, а вони хлопці йшли отут. Ми просто подумали, що русські вернулися назад. Ми потікали в двори, ми думали, що це пекло опять почалося. Да, а тоді вже як поняли, що це наші, то ми бігли до сільської ради, аж перекидалися так бігли. Я кажу, ми витримали, ми дождалися, і нам не соромно було нашим Збройним силам дивитися в очі, що ми їх не зрадили, що ми їх дочекалися, а саме головне, що вони все-таки нас не оставили. І додому до себе, воно в мене живуть три чоловіка, те... позабирали, і Наташа живуть, і всіх. Першу ніч, це коли 10-го числа ввечері до нас вони зайшли, в мене вдома 8 чоловік ночували, і все було. Все було добре. Ми їм дуже вдячні. Це була Україна, і все було дуже-дуже класно. Дуже вдячні. Але люди нам... трапились дуже класні, сильні. Видно було, що
Їм було страшно, але вони не боялись говорити те, що вони думають. Класна жіночка, голова громади Інна. Вона говорила, що про неї там в перші дні в ЗМІ, не в ЗМІ, а десь там в інтернеті з'явилася інформація про те, що вона колаборанткою була, але всі місцеві говорили, що це неправда. Вони розповідали, як вона допомагала всі дні, робила все, щоб громада жила і не співпрацювала з росіянами. Якісь такі ключові рішення вони приймали колективно. Ну, я ж кажу, в голові ми не були голодні, не були. Вона старалася, як могла, потім як на неї то вилили бруду, багато вилили бруду люди. Не заслужено вилили бруду. Угу. Ви просили людей не брати нічого від них. Вони вам пропонували так якісь гуманітарки свої? Гуманітарки вони привозили. Ну я зібрала своїх людей, і наші люди рішили. У нас не було ні дієнь, у нас не було ні продуктів. І наші люди рішили, що вони будуть брати гуманітарки. До гуманітарної помощі вони нам привозили. Я не скажу, що не брали, бо брали люди, бо виходу другого не було просто. От, але вона не виїжджала і лишалась, щоб допомагати людям. Чоловік її з АТО, служив в АТО, до того, по-моєму, теж прийшов війну в Афганістані, словом, він, але тут я можу наплутати, але в АТО він був точно. От, і вони довго не кололись, не хотіли нам розповідати, і потім за кадром цей чоловік почав показувати відео розбитої російської техніки, на яку він наводив українську арту і здавав позиції нашим військовим. І тут це ми думали, що там партизанів не було, але виявляється, колишніх військових українських не буває. Люди продовжують нести свою службу навіть під окупацією. Він дуже соромився і, зрештою, не дуже хотів розповісти це, але ми зустріли його друга Олександра, який прийшов привітатись з сусіднього села. От, і він був на війні в Афганістані, і він нам розказав, що терпіти теж не зміг, коли прийшли росіяни, і що вони зробили свою мережу партизанську, передавали через один одного кількість техніки, її рух, напрям цього руху, передавали нашим військовим. От, і ті дуже вправно по ним працювали. Ми це все. Це все вони ми робили. Все дзвонили. Які колони? От мене телефон заходять? Забирали, блін. Мене били за нього. Ну я видержав, бо я не боюся цього. Так, а якщо зв'язку не було, це як десь шукали, де можна зв'язатись і передати хлопцям? Так, шукали. Ми на горіщах знаходили точечки, де ставили позначки, де можна позвонити, коли позвонить, передавали. І у нас син теж, він в Івано-Франковську, він працював із ЗСУ. Так що все, папа, я все знаю, папа, хлопці все знають, папа. Він, синочок, там те, синочок, там самоліти полетіли, синочок, там вертольоти. Папа, хлопці все знають, папа. Шо? Фантастичні люди, те, як вони про це розповідали, і як для них це там просто звучить, хоча це було дуже небезпечно. Dangerous. Фантастичні люди, я не можу підібрати інших слів. Коротше, справжні українці, справжні воїни, неважливо якого віку, от, але всі ці люди боронили свою землю, і ніякий руський мір ніколи тут не пустить своє коріння з такими людьми. А ми зробимо все можливе, щоб всі ці історії донести до наших майбутніх поколінь, щоб їх ніхто не забув, щоб їх знали всі. От, і не було такого, що там Південь зливали там чи ще щось, все одно люди його захищали свою землю. От. І так потрошечку ми відвоюємо всі наші території і запануємо у своїй сторонці. Так що дякую цим фантастичним людям, дякую нашим Збройним силам і дякую військовим, завдяки яким нам вдалося потрапити і поспілкуватись з людьми, поки в них всі ці емоції ще дуже свіжі. Те, як вони розповідали, як вони там святкували, як вони плакали, це
багатого вартує, і ти розумієш, наскільки цінною для кожного з нас є кожна перемога. А як ми всі будемо святкувати загальну перемогу України остаточно, навіть боюсь собі уявити, але буде масштабно. Мені взагалі подорога сюди сподобалася. Ну, така типова для деокупованих територій штука, коли ти їдеш, тебе всюди мітки, що там заміновано, всюди спалена техніка. Ми їхали 3,5 години десь, да? Десь так, да. І по селам, і цивільна техніка є, там машини спалені, підбиті, і в полях дуже багато техніки. В одному місці там корови були мертві в полі. Тому така штука, ну вона як типова для деокупованих територій, але вона все одно постійно тебе шокує, тому що ну, в нормальному житті ми б це не могли уявити. От, і зараз, коли ти їдеш по територіям, де все заміновано, обстріляно, ти думаєш, що там ще півроку там. Навіть півроку, тому що ми не могли уявити, що будуть такі масштаби всього. А казати про те, що рік назад, ми зараз з одеситами говорили. І остання експедиція в Кам'яно-Бессарабі, в Одесі, коли ми були. Я сказав, що він з Одеси, і там, я відразу згадую цю поїздку, як все було класно, як все було там красиво. Ми їздили, знімали там, то заповідники, то якихось крутих, цікавих людей. А зараз ми їздимо, знімаємо війну, яка знищила села, яка знищила купа життів, зруйнувала сім'ї, зруйнувала все, що люди не жили. Але ми знімаємо крутих, цікавих партизанів. Так, ну, але круто, що ми знімаємо вже це на звільнених територіях. Це вже говорить про те, що це все ми відбудуємо. Корови нові будуть, машини нові будуть, дороги нові будуть. І ну, це для нас крутий стимул жити далі і все розбудовувати. Ми вертаємося із села Чкалове, Херсонщина. В це село є тільки одна дорога, бо інші ще не розмінували. І ця дорога просто скрізь вкрита по узбіччю прапорцями, що заміновано. Тому потрібно бути дуже уважним, нікуди не звертати. І одна з таких небезпек, що я бачу, коли зустрічається багато болота, важливо, щоб тебе не закинуло. Там ще 2 години важкої дороги. Ми в день їхали з таким, скажу чесно, ризикованим відчуттям. І багато моментів, де ми просто впритик переїжджали цю багнюку. Надіюся, що ми щасливо повернемося додому і не будемо чекати машини, яка нас витягне з цього всього. Робота, яку ми робимо, дуже важлива для нас, важлива для людей і для країни. І також, оскільки в нас велика іноземна аудиторія, воно важливо для підтримки України за кордоном. Тому підписуйтесь, ставте лайк, промотуйте український контент і також не забувайте, що є можливість, коли ви вже задонатили на армію. Пам'ятайте, що є наш Патреон. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви так само захочете допомогти нам і продовжувати наші серії деокупації, розповіді про героїв, наших героїв. Сьогодні була ультрадовга і складна дорога, і ми зовсім випадково, якби вдалося нам знайти людей, з якими ми можемо поїхати і трохи зняти історії в тій місцевості, де ще нікого не було. І для нас це дуже важливо, тому що ці люди, вони довго були самі і часто якби викривлена думка про них. Для нас це дуже важливий виїзд, тому що ми, грубо кажучи, не здаємось, якщо в нас навіть нема що знімати, ми продовжуємо шукати героїв, які можуть нам розповісти, і звертаємось до всіх військових. І ми дуже дякуємо тим людям, які нас підтримують тут, в організації наших експедицій і в допомозі нам з пересуванням на деокупованих територіях. І незважаючи на те, що зовсім недавно тут завершились лише стабілізаційні заходи, ми маємо можливість розповідати своїй аудиторії історії людей з деокупованих територій. Слава ЗСУ! До зустрічі!
Дякую.